О, ну нарешті ви прокинулись, пацієнте, ви були в комі. Лікарю скажіть, я буду жити. Ой, чесно кажучи, навіть не знаю. У вас дуже важка ситуація. Дивно, але останнє, що я пам'ятаю, як я сидів перед комп'ютером і побачив... І що ви там побачили? Я побачив... Кажіть вже! Це був кліп... А, кліп Пупкіна! Що? Так, точно, кліп Пупкіна! Треба робити огляд! Чуваки, мене не впустили. На початку цього шедеврального кліпу фейковий містер Пупкін дивиться сторіс, де Дані Мілохін, а якщо бути точніше, то найпопулярніший тіктокер на болотах. В рот я і... Ваш перший канал я... Жаліється на те, що його не пустили в Україну. Якщо що, це було рік назад. Я враг. А! Фу, боже, це його копія, а все одно таке стрьомне, що піпець. Фу, він так це мерзотно робить, типу, ей, Пупкіна, це правда, що ти любиш дітей? А це правда, що ти пр***уєш у війні з Україною? Ну, пи***ти, тобі не допоможе. Я от зараз дивлюсь на їх копії, і у мене просто автор цього каналу і автор цього кліпу або просто психічно хворий, або психічно хворий. Ну, або просто довбай... Незамисловатим репі. Ні, тільки не кажіть, що воно буде читати реп. Напомню, незамисловатим репі. Так, я зараз правильно розумію, що фейкова копія Пупкіна стоїть на фоні фейкової копії Дані Мілохіна і читає реп. Я точно зійшов з розуму. Я точно зійшов з розуму і хворий на голову. Я так і знав, що тіктокери росіянців до хорошого не приводять. Напомню, незамисловатим репі. Друзі мої, скажіть, що ви теж це бачите, що це не я, просто божевільний. Напомню, незамисловатим репі. Українці наші браття, бейбі. Браття, браття! Окей, я готовий чути від росіян все, що завгодно. Нацик! І це... Бан***ць! І це... Ха-ха-ху! І це... Але... Не браття! Фу, це ригачка! Ні, ну ми ж браття! Та пішов ти на... Даня, чуть ти грустний. Що ми в Києві з тобою затусім. Ага, ну що? Кліп був знятий рік назад. А що таке? Не затусили? За 3 дні ж хотіли Київ взяти. Не вийшло, так? Ну не плач, смердюча копія Пупкіна, не плач. Може у вас потім знову ніхера не вийде? Не грусти, Мілохін, що за повод? Київ – це древньоруський город. Слухайте, а Пупкін прям по факту говорить? Тільки є одне але. Русь не дорівнює Росія, кончені ебани. За Кусім, салом, смуж. За Київ – город древньоруський. Ха, типу поняли, вони типу в Києві будуть їсти сало, бо українці – це типу салоєди. Я дивлюсь, росіяни як не були смішні, так ними і не стають. За Київ – город древньоруський. Тому-то і справа, що древній русський, не древній московицький. А, бісить стара нікчемна дура. Може я вже зійшов з розуму, може взагалі ця кімната не існує. І канал не існує, я зараз стою сам з собою, спілкуюсь. Їхати на Україну, не треба торопитися. А оце правильна порада, поспішиш, людей насмішиш. Все дитинство цю фразу чув. А тепер з нікчемності Пупкіна та його армії угарає весь світ. Ехать на Украину, не надо торопиться, подожди, уже скоро не будет границы. Не буде кордону? Упс, а що сталося? Ну нічого, так буває. Слова там репі. Українці наші браття, бейбі. Я просто уявляю, якби Путін так реально танцював. Там би через секунду всі ракові пухлини повипадали. І кістки поламались би, блін. Хочеш отомстити? Виступи в Криму. Ні, вже не актуально. В Криму зараз виступає... Бавовна? Йоп твою мать! Оп! Слышь, пенсіонер, ти чого, охерел? Ну а що? Не треба було випендрюватись. Таке старе, лізе дратись. Непорядок. Ну а далі у кліпі була оця ригачка, але в кінці... Кусім, салом, смузі. За Київ. Город древньоруський. Ага, я ніфіга не поняв, що це, але... Окей, може то я реально просто поїхав кукухою. Буває! От і все, ми додивились перший кліп, там є ще один, і ми його зараз подивимось. Але цей кліп ніфіга не реалістичний! Якби Пупкін реально записував кліп, то я думаю, виглядало б це так.
добрый день. Меня Пупкин зовут. Моя опухоль выпала, засунул туда штук. Я ненавижу людей, а еще больше россиян. Поэтому уже 100 000 я проебал. А еще великий я политик. Великий в смысле низкий, но а так я очень дикий. Я люблю детишек целовать. Почему зовут хуйом? Вот это я не понимать. Мне нравится чужое забирать. Правда, потом приходится назад все отдавать. А еще, прости меня, Украина, я не хочу сидеть в Гаге. И вообще, блин, ну да, я начал войну, управлю армией зомби, зомби страной. Да и вообще, в ушел с хлузду, съехал, я украинец. Прошу, не надо, я могу отдать Крым. Ты русский? С глузду съехал, чешу, с ума сошел. Я украинец. Не, ну а шо, так воно і було б. Навіть не сумнівайтесь. Наступний кліп називається «Золотая кнопка». Ага, копія Байдена з копією Пупкіна. Ні, це точно, автор каналу ёбнутий. Зі мною все в порядку. Я здорова людина, я здорова. Золотая кнопка, золотая кнопка. Ага, кліп у нас на честь золотої кнопки, а мені YouTube навіть срібну не хоче відправляти. Можливо, YouTube куплений Росією? Да ні, бред якийсь. Чи може... Кнопка, золотая кнопка, мільйон фоловерів у контента чіткого. Ну, я б не сказав, що контент тут чіткий. От якби не було Пупкіна, ну, приблизно так, то було б чітко. Тут без питань. Золотая кнопка, бай-бай, Байден. Пока Європка. А оце він прям в точку. Його ж нещодавно подали в ордер на арешт в Гаазі. Міжнародний уголовний суд сьогодні видав ордера на арест Владимира Путіна. Это вообще что? Это уже победа. От тепер йому Європка точно сказала бай-бай. Бай-бай, Байден. Пока Європка. Боже, просто уявіть, цьому старому гидотному дебілу тепер не можна взагалі нікуди з Росії виїжджати. Ну тільки в Ірак або в Північну Корею. Блін, геополітик отакий. Це вже победа. Це тільки начало, далі будуть мільйони. Мільйони ботів? Як і зараз. Хоча росіяни це і є боти. А, ну тоді логічно. Начало, далі будуть мільйони. Жду 154. Це з новими регіонами. З новими регіонами. Слухай, тут прям вдало сказав. Цікаво, а от 100 000 вбитих, яких вбили в Маріуполі, зможуть підписатись? Ну вони ж з нових регіонів. Зможуть чи ні? Точно, не зможуть, тому що ти їх вбив. А точніше, твій народ. Стара, мерзотна, нікчема. Блін, я так злюсь, наче це реально Пупкін, хоча це його копія. Хто на мене підписан? А, зараз перевіримо. Ну як це хто? Давай я тобі підкажу, щоб мозок не напрягав. Кончені ідіоти, мразі, виродки, щоб їх переїхало трактором на полі, мерзені сволоти, дебіли, анчоуси, грибки з п'яток, стакан гною, банка соплей, стухший кефір. Ну, наче все. Богдан, Нікіта, Льоня, Лена, Олексій і Юра. А! Він читає закляття та проклинає нас! Я вас захищу! Костя, Міша, Ніколай, Борис, тетя Айнура. Позбавляю прокляття Пупкіна! Айнур, Ренат, Рустам, Руслан і четверо Арсланов. А! Боже! Спаси і сохрани! 8 Валентин, спасибо, так же і тебе. Тут зараз Пупкін робить масаж Байдену. Ні, ну, народ, автор цього каналу реально ебнутий. Це просто очевидно. Поздравлення слали з грузинської сім-карти. Спросили, не скучаю по уїхавшим в марті. Ми русські, розставання переносимо хорошо. Ага, особливо розставання зі здобшими 160 000 військовими, так? Пардон, хто-то дзвонить. Узнав про мільйон. 17 пропущено. Макрон. Ага, а брехати навіщо? На самом деле золото. Это не мой декор. Ютуб лучше вишли мені кнопку триколор. Блін, ну чому? Ну чому у нього взагалі є золота кнопка? Мені Ютуб навіть срібну не хоче відправляти. Тут точно є якийсь заговір. Точно! Чи може ні? Але він просить кнопку з триколором! Фу, блін. Я дивлюсь на неї, мені ригати хочеться. Рішила там Байдену кнопку золоту, пусть лучше жмет на неї, чим на какую-то другую. Та краще б вже б мені дали пульт від ядерки! Чесно кажучи, жарт про кнопку і Байдена взагалі не зрозумілий. Бо єдиний на даний момент, хто погрожує всьому світу ядерною зброєю, так це якраз таки маленький бункерний щур. Ми, безусловно, используємо всі имеющиеся в нашому розпорядженні средства. Это не блеф. Лучше жмет на неї, чим на какую-то другую.
Так, ну що, друзі, на цій огидній та крінжовій ноті відео підходить к кінцю. Ну нарешті, цей міжган тільки і вміє, що про росіянців знімати. Що ти там ляпнув? Я? Ти? Та я кажу, що... Підписатись треба. Ну а про лайк ти не забув? Чувак, ти якого хіра? А коментар? Та зроблю я все, тільки залізь, будь ласка, назад. Ну і ви також можете подивитись інші мої відоси, наприклад, тут. А також підписатись на мій канал. Або я прийду за вами. Ага, окей. Мамо!